Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проект створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Акція, знижки, розпродаж. Маркетинговий хід чи реальна економія? Акція, знижки, розпродаж. Ці слова одразу ж асоціюються з можливістю зекономити. То й не дивно, що спритні маркетологи досить часто зловживають цим фактом, вдало маніпулюючи термінами. Як результат, довірливі покупці регулярно скаржаться, що товар зі знижкою в одному магазині інколи може бути дорожчим за аналогічний в сусідньому. Інші ж навпаки нарікають, що серед такого засилля вивісок про акції, знижки, розпродажі все важче помітити справжнє. Отож, що потрібно знати, щоб не потрапити на гачок спритних продавців і маркетологів? Кто возьмет билеты в пачку, тот получит... Водокачку. Бросьте свою дурацкую агитацию. Я покупаю билеты не ради выигрыша. Чего? Газеты надо читать. Что? Мода на акції та знижки з'явилася давно. І насправді такий хід покликаний швидше продати старий товар і почати продавати, реалізовувати новий товар. Як правило, акційні товари, вони мають не найкращу якість, і ця акція, вона розрахована на те, щоб зайняти всі думки нашого споживача, що він економить дуже великі гроші. Насправді ж, це може виявитись просто ілюзією. Може, ніхто і не задумувався, що коли, наприклад, кавоварка в магазині вартістю 1000 гривень буде коштувати вже для вас, якщо ви купите телевізор за 15 тисяч гривень, буде коштувати для вас 300 гривень. Чому ж тоді така знижка, і це тільки для вас така знижка? Ну, гріх таке не купити кожній людині. І всі беруть, такі купують цей товар. Але причина взагалі лежить на поверхні, і це такий розумний хід роблять маркетологи. Вони такі жонглюють цими цінами. На що знижують, але на цей LED-телевізор 15 тисяч, наоборот, підвищують ціну. І вони ніколи ні в чому не втрачають свої кошти. А люди, вони пристають на таку пропозицію, купують цей телевізор, і може, як потрібна їм ця була кавоварка, але вони її купують. Чи дійсно вигідні сезонні знижки? На товари, які, наприклад, коли вони прийшли, то там була захмарна ціна, а зараз вони опускають ціну, і людина думає, що дуже багато вони виграли в тому, що купили вже в кінці розпродажу, як кажуть, сезонна знижка. І дійсно тоді ціни, може, стають і реальніші, які при покупці товару цього, і коли були ще вони прийшли. А як накрутку таку магазин зробив, і людина це думає, що їй зробили велику знижку. Які особливості розпродажу товарів? Розпродаж – це теж реалізація товару за істотними такими зниженими цінами. І, як правило, такі розпродажі організовують магазини для того, щоб, як кажуть, вивільнити свої складські приміщення із старим товаром і для того, щоб закупити новий, більш якісніший товар. Ну, ще так само буває деколи розпродажі проводяться, наприклад, коли є ліквідація магазину або закриття магазину, і тоді дійсно проводиться розпродаж вже по цінах, за які вони придбали. Але повірте, що ніколи ні один приватний підприємець чи суб'єкт господарювання, він не працює собі у збитки. Тобто, коли він отримує товар, він такі захмарні ціни ставить, щоб потім він міг зробити знижки, як пишуть, 50, 80, 70%. Але, повірте, ніколи він у збиток собі не буде працювати. До речі, як зазначають в інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області, в кожній акції обов'язково повинен бути зазначений термін її дії. Коли проводить магазин акції, там потрібно обов'язково зазначати початок акції і закінчення акції. Якщо цього немає, то це вже є порушення закону України про рекламу. Досить часто магазини практикують такий маркетинговий хід. Знижують ціну на товар, а на аксесуари до нього навпаки, в рази завищують.
з настанням літніх відпусток людина хоче придбати відеокамеру чи фотоапарат для того, щоб засняти себе, сфотографувати під час відпустки. І вони розказують, що ціни знижені нижче, ніж закупівельні ціни. Але людина, ніяк не замислюючись, заходить, вона на цю пропозицію погоджується, купує, а насправді до даного ще фотоапарату або даної фотокамери вони пропонують зарядні пристрої, карти пам'яті, різні батарейки, на яких ціна вдвоє або втроє вища. От, завищена ціна. І людина його придбає, тому що це в одному вже магазині покупка, навіть не знаючи, що в іншому магазині навіть поряд ці товари набагато нижчі. Якщо магазин пропонує додаткову гарантію та послугу встановлення чи введення в експлуатацію товару, потрібно замислитись, чи дійсно вони потрібні. Деякі магазини теж по складнопобутовій техніці, вони для пропонують ще, щоб людина придбала товар із знижкою, і до того, щоб вона ще купила, як вони розказують, гарантію, додаткову гарантію на той чи інший товар. Ну, і також деколи і послугу, щоб купила, на установлення цього товару. І люди, не замислюючись, теж купують, думають, що це, ну, як кажуть, вона потрібна їм, ця гарантія. А, як правило, буває гарантія на 5 років, от, а ще та, і деколи не, навіть ця гарантія не використовується, і гроші за це потім теж не повертаються споживачам. І людина придбає цю гарантію, так само на установку, наприклад, холодильника чи введення в експлуатацію пральної машини, може в майстерні воно буде набагато дешевше, наприклад, 50 гривень, а людина тут буде сплачувати в магазині до 300 гривень і теж буде в цьому переплачувати. Цікаво, що досить часто жодних знижок, окрім напису на вітрині, в магазині немає. Що деколи, ну, коли висить знижка, людина заходить, але вона навіть не задумується, чи дійсно тут знижки є, але вона вже хоче купити, тому що там є знижки. А насправді господар, може, навіть ці знижки і не робив. І це все розраховано на наших споживачів, які не помічають такого обману. Особливо уважними потрібно бути у супермаркетах, які полюбляють робити знижки на продукти, в яких вже закінчуються терміни придатності. Багато супермаркетів, особливо це стосується супермаркетів по реалізації продовольчих товарів, теж вибирають якийсь товар, наприклад, товар або вже залежалий, або в нього вже закінчується термін придатності, і для того, щоб не втрачати і не платити за збитки, магазин їх реалізує і пропонує за нижчою ціною, як вони вважають, за нижчою ціною. І людина на це купується. Також дуже часто, коли є вже товар з вичерпаним терміном придатності, вони повинні його списати, вони його не списують, а розфасовують у свої вже пакувальну тару маленькими такими, наприклад, по 0,5 кілограма, по 200 грам, особливо це печиво, кондитерські вироби, викидають упаковку виробника, де зазначено дійсна дата виготовлення та термін придатності, наклеюють свої стікери і пишуть, що дата така-то виготовлення або придатне до такого-то. І людина купується, тому що думає, що це знижка, це акція, купує такі товари і приносить додому вже завідомо прострочений товар. Якщо споживач вдома виявив, що акційний товар неналежної якості, він має право на його повернення. Деякі продавці, які проводять такі акції, деколи пишуть, що акційний товар поверненню чи обміну не підлягає. Насправді це все незаконно, ці написи незаконні. І коли при реалізації товару, наприклад, із знижкою, якщо в даному товарі є якийсь недолік, то цей продавець повинен обов'язково повідомити споживача про те, що в цьому товарі є недолік. І в тому випадку, тоді вже, коли людина завідомо знає, що в даному товарі зробили знижку через те, що, наприклад, в холодильнику якась подряпина, чи там в блузці якась гудзичок якийсь відлетів, і вони, людина потім собі заміняє, то вже та людина, яка придбала такий товар із знижкою, коли в нього є недоліки, то виставляти претензії щодо якості товару вона потім не має права. А якщо людина купує товар із знижками, але цей товар якісний, новий, то на нього теж розповсюджуються і гарантійні терміни експлуатації. І людина має право, якщо
дома прийде і виявить якийсь недолік, звернутися до магазину для усунення цього недоліку, а в разі неможливості усунення того недоліку, вона має право на розірвання договору і повернення своїх коштів. Поради покупцям. По-перше, перед кожним сезоном я би рекомендувала робити ревізію, скажімо так, свого гардеробу, так? І розуміти, що мені на цей сезон потрібні там осінні чобітки, до прикладу, і якийсь там гарний яскравий шалик, який підкреслить, чи два шалики. І тоді ви вже чітко розумієте, що у вас є потреба саме в цих речах. А, наприклад, дитині чи чоловікові потрібно, що це і складаєте цей списочок. Ми вже всі знаємо, що акції от будуть до 8 березня, може потім ще якісь різдвяні акції. І ми вже, маючи списочок, ми скажемо так, я би сказала, прогнозуємо або закидаємо туди, що нам це потрібно. Це теж правильно. І робимо ревізію не тільки свого гардеробу, а ревізію своїх фінансів. Скільки ми можемо на цю справу потратити? І повірте мені, коли ви цей списочок з собою носите на тому папірчику в сумочці і йдете, акція 70%. Ну як же ж не зайти? Ну люба нормальна жінка заходить і дивиться. Але ви завжди пам'ятаєте про той списочок в сумці. Ви пройшлися, подивилися. О, нема нічого з того, що мене влаштовує. Отримали просто задоволення від акційних товарів і пішли. Це перший. Можна для особливо тих, в кого, знаєте, є люди такі, яким дуже важко стриматися. Я би написала маленьку таку табличечку. Можна навіть її заламінувати. Тобі це дійсно потрібне? Великий жирний знак запитання і покласти її в гаманця. От, власне, гаманець там, де знаходяться кошти, які ви дістаєте, коли розраховуєтеся. Тобто це як останній момент, коли вже, знаєте, ну все, купляю. Відкриваєш, читаєш, тобі воно дійсно потрібно. В супермаркеті продуктовому, так, там знижки постійні. Ну, і, як правило, що відбувається? Побачили ми, ага, знижка, наприклад, там на, що там, реберці. Попри те, як ми йдемо до реберець, там є багато різних товарів, які ми можемо автоматично, це мені потім знадобиться. Ой, дивлюся ще ж на носочки знижка. Та ще й носочки візьму, вони мені точно знадобляться. Тому знову ж, іти в магазин з чітким списком. Мені потрібно хліб, молоко, реберці. Можна брати з собою обмежену кількість коштів. І викладати дома банківські картки, бо, на жаль, ми зараз всі переходимо більше на картки, правильно? І знаючи, що в нас там в резерві, якщо що, я зараз дістану карточкою чек і свої потреби задовільню. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.